4 країни в одному місті. У Франківську відбудеться 13-й фестиваль культур світу «Global Village». Цього разу будуть представлені Індонезія, Єгипет, Туреччина та Алжир. Концепція цього «Global Village», чим він відрізняється, чим він особливий від інших, це тим, що ми хочемо зробити його дуже домашнім, щоб кожна людина могла прийти на цей фестиваль, який відбудеться короля Данила 11 числа о 13:30, та змогли відчути оце домашнє тепло інших країн. Тобто вони будуть знаходитися в одному приміщенні, але в одному приміщенні буде зібрано 4 країни, де вони зможуть скуштувати різні солодощі, різні страви, які вони виготовляють, а також спробувати станцювати їхні танці або ж заспівати їхні пісні. Кожен учасник дійства покаже особливості своєї культури. Гостей частуватимуть традиційними стравами рідної країни. Мухамеду, 29, за спеціальністю технічний інженер, на фестивалі пообіцяв приготувати традиційний алжирський кускус. Традиційні алжирські страви в Україні приготувати важче, оскільки потрібно багато інгредієнтів. Але ми спробуємо це зробити. Українці перемішують кускус з овочами, алжирці так не роблять. Ми кладемо овочі зверху. Студентка з Індонезії Наташія розповідає, на фестивалі презентуватиме національне вбрання, а також страви, стейк та напої, зокрема чай на основі імбиру та сиропів. Про фестиваль Global Village в Україні я дізналася у своєму університеті. Зараз я тут стажуюся, навчаю англійської мови дітей у франківських дитсадках. А сам фестиваль – гарна нагода презентувати свою культуру в іншій країні. До речі, всі учасники фестивалю є волонтерами молодіжної організації ISEC та 5 соціальних проєктів, які реалізовують в Івано-Франківську. Окрім спілкування з активною молоддю з інших країн, дослідження різноманітних культур, колоритної музики та яскравих виступів, дегустації традиційної їжі з різних куточків світу, у франківців є нагода стажуватись за кордоном. ISEC кличе до себе волонтерів. Будь-яка молода людина, яка прийде на фестиваль, зможе поцікавитися цим стажуванням та, можливо, в майбутньому взяти участь. І другий, власне, стіл буде презентувати набір в організації, оскільки ми зараз набираємо людей до себе. Сюди може приєднатися молода людина від 17 до 26 років. От, і саме цим столом ми будемо запрошувати людей до нас, щоб вони могли стати волонтерською організацією, частинкою волонтерської організації в Івано-Франківську. Фестиваль, що об'єднує, цьогоріч відбудеться 11 лютого о 13:30 у приміщенні університету короля Данила. Минулого року Global Village відбувся влітку. Свою культуру представили 6 країн. Натомість франківські волонтери також щороку презентують Україну за кордоном, беручи участь у подібних фестивалях.